За 100 метрів від будинку пані Людмили поліція знайшла тіло вбитого хлопчика. Щойно жінка згадує про це, плаче. Я мать, я бабушка в першу чергу. І тому я знаю, як достаються діти. Це сокровище наше, це продовження наше, це життя наша, розумієте? І от ця мерзость просто повинна бути уничтожена з лиця землі. Зв'язок із 12-річним Радіоном урвався у суботу ввечері. Телефоном школяр сповістив бабусю, що скоро буде вдома, але так і не повернувся. Додзвонитися йому рідні вже не змогли. Розуміючи, що з дитиною сталося лихо, звернулися до поліції. Останній раз хлопчик виходив на зв'язок, це було о 19:30. Він повідомив бабусі, що йде додому через територію лікарні на вулиці Бехтерєва. Доки патрульні серед ночі прочісували чималу територію психіатричної лікарні, оперативники вивчали відео з камер спостереження. І не дарма. В одній з крамниць, що неподалік медзакладу, бачили Радіона. Хлопчина був разом із неохайним чоловіком похилого віку, який купував солодощі. Згодом з'ясується, саме він і заманив дитину в безлюдне місце. Моторошний злочин було скоєно на території ось цього напівзруйнованого корпусу лікарні. Нелюд, затягнувши 12-річного хлопчика всередину, зґвалтував його, а потім задушив. Затримали 65-річного вбивцю вдосвіта. Він лежав поряд із мертвою жертвою, яку прикидав лахміттям. В одній з покинутих будівель патрульні побачили безхатька. Він поводився досить дивно і в нього були приспущені штани. На допиті збочинець, що колись уже сидів у тюрмі, зізнався. Він гвалтував хлопчика і після того, як його вбив. До вироку суду педофіла триматимуть у СІЗО. Враховуючи тяжкість скоєного, йому загрожує довічне позбавлення волі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.